Сьогодні на вулиці Коновальця стелили нижній шар асфальту – 7,5 метрів нового покриття. Далі на цій дорозі передбачений поточний ремонт. Якщо сприятиме погода, його робитимуть наступного тижня. Там ще буквально 3-4 ями, а низ весь внизу. Ми вже Коновальця зробили поточним ремонтом. Тепер повертаємося сюди на зустрічну до гори, до підйому на Бандери. Ми вже зробили підготовчі роботи компресором і десь в районі процентів 20 від цієї полоси. Це буде виконано роботи поточним ремонтом. Що, як і де ремонтуватимуть далі, залежить від погоди та грошей, каже Олег Вітик. З останнім є суттєві проблеми. Ситуація з фінансуванням надто складна, дуже складна, і я не знаю, тому ми не можемо, в принципі, планувати собі, наприклад, на 2-3 дні вперед. Ми виходимо з того, що є на даний час. Витримати графіки виконання робіт ми просто не можемо. Поки що заплановано відремонтувати вулицю Злуки. Завтра, 21 червня, ділянку дороги від Універсаму до перехрестя Коновальця, Тарнавського, Злуки перекриють. Якщо буде нормальна погода, будуть всі компоненти витримані, які нам необхідні для виконання робіт, ми плануємо завтра положити верхній шар на вулиці Злуки від Універсаму до перехрестя транспортної розв'язки Коновальця-Злуки. Ну, також отаким самим макаром на 7,5 метрів укладчика і дві полоси пройти. Якщо нам так вдасться, я думаю, то ми плануємо післязавтра повернутися сюди і також під таким самим способом, методом, вірніше, ми хочемо завершити тут влаштування верхнього шару. Комунальники звертаються до водіїв слідкувати за дорожніми знаками, які вказуватимуть об'їзд ділянок ремонту доріг.